У роботі 85-ї сесії Смілянської міської ради взяли участь 20 депутатів. На порядку денному було 80 проєктів рішень. Завдяки детальному розгляду на засіданнях постійних комісій у депутатів не виникало питань до проєктів, голосування відбувалося майже одноголосно. Серед прийнятих рішень – виділення коштів на лікування мешканцям Сміли та членам родин загиблих військових. Передали майно з балансу управління житлово-комунального господарства на баланс СКП «Водгео». Збільшили статутний капітал СКП «Комунальник» для закупівлі спеціалізованого обладнання. Надали згоду на передачу в оренду покрівлі КНП «Смілянська міська лікарня» під розміщення технічного обладнання, антен зв'язку тощо. Затвердили 4 передавальних акти закладів освіти, що перебувають у стані реорганізації. Погодили висновок про вартість об'єкта комунальної власності – житловий будинок із земельною ділянкою по вулиці Чорновола для подальшого його продажу. Несли зміни до бюджету громади на поточний рік. Як і декілька сесій поспіль, на цій сесії передбачили кошти на підтримку та сприяння силам оборони. Даним рішенням ми передбачаємо, в принципі, щомісячно, і в цьому місяці передбачаємо на підтримку сил оборони нашої країни 4 600 000 гривень. Крім того, прийняли рішення щодо управління комунальним майном та питання архітектури і земельних відносин.